Кам'янця-Подільського вкотре перетворилася на знімальний майданчик. Місцевий режисер Андрій Заєць з початку року працює над створенням фільму «Одного разу в місті на камені». До зйомок залучені кам'янчани і грають свою роль на чистому ентузіазмі, адже бюджету як такого немає. Проте масштабність проекту це не применшує. Бюджету фільму в нас як такого немає, але мені здається, що цей фільм буде не гірший, ніж українське кіно з бюджетом немалим. Пригодницький детектив має декілька сюжетних ліній, і усі вони переплітаються. Головний мотив – мафія. Тут вам і зброя, і гроші, і навіть романтика. Майже усі актори взагалі не актори. Але багатьом із них доводиться грати самих себе. До того ж, Андрія вважають дуже прискіпливим і серйозним режисером, тож вжитися в роль таки виходить. Ніхто ніколи нікому не вказує, як правильно себе поводити в кадрі. Кожен актор, як бачить свою роль, так він її і грає, висловлює. Андрій така собі людина добра, але як режисер він дуже прискіпливий. Спека 40 градусів, і він заставляв нас бігати в піджаках, куртках. І ми вже думали, що це вже кінець, він каже, ні, ще один дубль, і так кожного дубля. Ну він тиран, як режисер тиран, він любить свою справу. Під час зйомок не обійшлося без труднощів. Трапляються травми, несприятливі погодні умови та, звісно, сцени виходять не з першого дубля. Але, незважаючи на це, вже майже видно титри проекту. Небезпечна така сцена була, де ми знімали. Це коли я поранив ногу, коли ми знімали сцену у м'ясника, коли мене м'ясник швиряв у своєму підвалу, і там я дуже сильно перечепився в стільчик. І мало не зламав собі ногу. Це було, теж можна сказати, весело. Музику до фільму пишуть місцеві гурти та діджеї. Зйомка ж вже незабаром завершиться. За словами акторів, на глядачів чекає дуже епічний фінал. Переконатися у цьому можна буде вже на початку 2017 року. Саме на цей період запланована прем'єра. А поки що чекаємо результатів кам'янецької творчості. Наталка Заболотна, новини 33 канал.